Ви які вареники любите? З картоплею, сиром чи м'ясом? А як щодо подвійного вареника з комбінованою начинкою? Скажете, ви трибеньки? Ні. Це частина бізнес-моделі, яка дуже добре себе показала під час пандемії. Дивіться наш сюжет. Добрий день. Добрий день. Ну що ж, в країні локдаун, багато бізнесів банкрутують, але ми знайшли бізнес, який відкрився саме на початку карантину. І вони заробляють на варениках. Таміло, як у вас все працює тут? У нас невелике крафтове виробництво. Ми ліпимо вареники вручну. Ну покажіть, як це робити. Давайте, покажу з задоволенням. У цеху компанії «Варені», яку створило подружжя Таміли та Миколи Ващуків, кипить робота. Працівниці підприємства виготовляють фірмову запатентовану страву «Подвійний вареник». І ми їх соєдиняємо отак разом. І вони двійнятка виходить. Виходить, так. Справа ця, на перший погляд, видається буденною. Все просто. Ну, одягаємо перчатки. Одягаємо рукавички, да. Щоб у нас все було правильно. Лічно. Готові до роботи. На такому підприємстві гріх не повчитися кулінарної справи. Допомагає освоїти премудрість ліплення вареників пані Тетяна. Вона відпрацювала кухаркою 42 роки і уже на пенсії. Хоча на пенсіонерку зовсім не схожа. І що, думаєте, вийде? Да. Ну, давай. Я трохи хвилююся. Ні, не хвилюйтесь, дивіться. Взяли трошечки тісто, воно податливе, так. Да. Тепер його закриваєте, щоб... Так. Зверху. Так? Зверху. Раз і зажали його. І можете вже його защипати. А сильно перетискати не можна? Ні, можна, можна. Наоборот, треба, щоб він не розварився, як буде варитися. І в шокері, там же температура зразу дається дуже велика, то він може зразу відкрити ротики. То желательно, особливо... Ну, це нормальний? Нормальний. Потроху пані Тетяна розповідає про себе. Каже, що працює у фірмі «Вареній» від початку пандемії. Значить... Люди будуть дивитися, питати, а скільки ж вона заробляє тут? І варениками віддають. Скільки заробляє? Ну, для нашого, як кажуть, часу довольно нормальна заробітна плата, я вважаю. 1015? Це, мабуть, може секрет, ну, не більше, ну і не менше. А це з чим начинка? Це кролик. Кролик? Так. Да. А які взагалі у вас тут є начинки? Начинки непрості. З фундуком кролик, допустимо, ми робимо. Подвійні двойняшка, один вареничок гриби, а другий картошка. Mm-hmm. Потім є капуста тушона, грибами шайтаки. Є гриби начинка, там мікс теж йде, три віда грибів. Наліпити вареників – це лише половина справи. Їх ще треба відправити кінцевому споживачеві. Для цього вареники спершу піддають шоковому, тобто швидкому заморожуванню. Це допомагає максимально зберегти у страві поживні речовини. Слово «шокер» – шокова заморозка. Шокова заморозка. Яка там температура? Так, низька. Мінус 25 градусів. Ого! Ну що, хвилин 15-20 вони там будуть заморожуватися, а ми підемо дивитися підприємство далі. Окрім оригінальних рецептів вареників, своєю родзинкою на підприємстві вважають упаковку. Її допоміг розробити маленький син подружжя, який обожнює динозаврів. Упаковка подобається дітям. А вони спонукають батьків до покупки, що обходиться досить недешево. Від 160 до 360 гривень за 400 грамів вареників. А ми переходимо до дегустації диво вареників. Що, вареники ми вже зліпили, тепер будемо варити. Допоможе мені у цьому пан Микола, чоловік Таміли. Разом вони роблять цей бізнес вже майже рік. Ну, важко варити? Ну, насправді не важко. Спробуємо? Давайте. Так, беремо з сиром та вишенькою. Поки варяться наші смаколики, ми вирішили побесідувати про вареничний бізнес. Пан Микола, до речі, за професією адвокат, розповів, що вони з дружиною створили свою фірму на початку пандемії і, як виявилося, не прогадали. З якого місяця ви вже почали працювати принаймні в нуль? Скажімо, у вересні ми вже вийшли майже на повну самоокупність і мали можливість певну частину коштів інвестувати. А скільки взагалі потрібно вкласти в таке підприємство? В середньому для того, щоб почати цей бізнес, приблизно треба 30-40 тисяч доларів. 30-40 тисяч. А повертається ці 30-40 тисяч доларів? Ви ж рахували, у вас є бізнес-план? Ми плануємо розвиватися, і я думаю, що найближчі 2-3 роки ми повністю окупимо цей бізнес. Непогано, 30-40 тисяч і 2-3 роки. Я боюсь, що переварю. Ой,
До речі, да. Вже? Ми стаємо. Да. І тут не так. Ну що, скуштуємо вареник з сиром та вишнею? Давайте. Сподіваюсь, вам сподобається. Так. Так. Ось тут добре видно. Сир і вишня. Клас! У бізнесменів компанії «Вареній» є багато чого повчитися. Продумане обладнання, унікальна продукція, що дозволяє встановити високі ціни, а ще справжня любов до своєї справи. Мабуть, це головне.